Вітаю в ефірі «Тема дня» в студії Катерина Лисюк. 8 серпня виконуючи обов'язки голови Фонду державного майна України Віталій Трубанов на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив про нараду з керівниками ТЕЦ та представниками місцевих органів влади щодо підготовки до опалювального сезону та передачі теплоелектроцентралей в комунальну власність. Станом на 16 серпня Миколаївська ТЕЦ залишається єдиною, котра має достатній рівень розрахунків. Це 93% перед «Нафтогаз» за спожитий газ для отримання номінації на наступний опалювальний сезон. Тож, як Миколаївська ТЕЦ готується до опалювального сезону та чи вирішиться питання з приватизацією підприємства цього року? Дізнаємося у нашого сьогоднішнього гостя – Юрія Кішка, генерального директора ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ». Вітаю вас у нашій студії. Тож, З якими показниками Миколаївська ТЕЦ завершила минулий опалювальний сезон 2018-2019? Ну, взагалі, ми очікували набагато гірші показники, але нас дуже так пощастило, все скінчилося досить нормально, і ми більш хвилювалися за мережі. Тобто, в нас оті всі 5 єдиних дефектів, які були із зупинкою, вони залишилися 5. По-перше. По-друге, щоб зрівняти з попереднім роком, їх було 7 в попередньому році, в цьому було 5. Скільки буде в цьому році, невідомо, не хочемо загадувати, але ми готові у разі якихось проблем їх вирішувати. У нас достатньо і фахівців, і транспорту, і ремонтного матеріалу. Тобто ми будемо вирішувати, якщо ці питання будуть, будемо вирішувати так же швидко, як і в цьому році. Тепер, що стосується розрахунків, ну, розрахунок зараз відбувся, ну, зараз вже йде десь порядка 87-88%, досить непогано. Але що стосується певних боржників, ну, є певні заходи, і це наш юридичний департамент, вони досить так потужно взялися там. Досить потужна молода команда, вони хочуть показати себе, і в них це вдається. Їх, наприклад, дуже цікавим показником відбулося то, що вони разом, але тут багато чинників, зразу є обласна адміністрація, міська адміністрація, наші юрисконсульти і працівники Державної виконавчої служби все ж таки рішилися і подали позови на 4 поки що осіб, яких не знайшли, вони їх подали для того, щоб заборонити цим 4 фізичним, просто фізичним особам, заборонити виїзд за кордон. Яке буде рішення суду, ми ще не знаємо, але сам факт, що таке вже відбулося, так, це вже такий процес пішов. Взагалі, скільки боржників має Миколаївська ТЕЦ? Ну, розумієте, вам кількісний чи якісний сказати склад? Скоріше, кількісний. Кількісний. Кількісний не так багато. У нас всього-навсього 30 тисяч споживачів, із цих 30 тисяч, так більш-менш боржниками, і це 5-6 тисяч людей. Але вони якраз є трошечки проблемні в плані того, що вони не платять вже дуже багато років, не то що місяців, тобто, і причин там дуже багато. Якщо це причини, які стосуються їх там фінансового стану, вони вирішуються. Тобто ми йдемо на зустріч, ми укладаємо угоди про розтермінування, це проблем нема. Але якщо дуже спірні питання, ну, вирішуємо в суді цивілізованим шляхом, ну, і будемо так робити це цивілізованим шляхом. Тобто заборони на виїзд за кордон – це не для всіх боржників буде така? Ні, це не для всіх. Це для тих, як просто-напросто їх не змогли знайти, їх рахунки в Україні, там майна якогось, яке там можна описати і таке інше. Тобто ці боржники є, вони фізично присутні, але в Україні в них нічого нема, щоб можна було арештувати або описати. І тому виконавці вирішили подати до суду, бо стало відомо, що вони знаходяться за кордоном на заробітках. Скільки людей зараз звернулося для реструктуризації суми? З початку року? Так, так. 38 осіб отримали договори. Тобто це будь-яка людина може так? Так. Так, але там, ні, будь-яка ні, він має бути мешканцем. Ну, мешканцем, боржником. Так, боржником, так. І в нього не має бути вже рішень суду по боргах. Ну, тобто, якщо було вже рішення суду, тобто не будуть укладати мирову угоду, поки він не виконує перші умови суду.
Я зрозуміла. Коли взагалі розпочалися? Опалювальний сезон у нас закінчився, здається, у березні. У квітні. Коли почали ремонтні роботи або підготовку до нового опалювального сезону? Зразу ж почали. Ми зразу наголошуємо, починається так зване гідравлічне випробування, і вони продовжуються по цей час. Зараз ми закінчили повністю гідравлічне випробування і повністю всі дефекти усунуті. Це на напрямку ЮТЗ. Там все добре, все слава Богу. Тобто ми готові. Але знову ж таки, перед початком опалювального сезону буде знову таке гідравлічне випробування. Зараз у нас іде погранична і московська. У нас взагалі зараз було 26 дефектів взагалі з початку року, які ми з'ясували, які потребують земляних робіт. Тобто розкопки і таке інше. 26. Так. Це в різних районах? В різних районах. У мене вони всі є, тобто де саме виконувались. Зараз в роботі один, виконано 15. Тобто залишилося 10, бо 11 вже робиться. Тепер дивіться, що, наприклад, сьогодні робили випробування на Московській. Дали гідравлічне випробування, десь протіка. Зупинили, я пропоную, шукаємо. Давайте трохи перервемося і повернемося до Московської. Прошу. Якраз от дві основні магістралі, на яких стається найбільше аварія або проривів, це Московська і Погранична. 15 січня цього року під головуванням заступника міського голови Олександра Омельчука відбулась нарада щодо стану теплових мереж по вулиці Московській. Подробиці у сюжеті Олександра Гордієнка та Юлії Кускової. Прошу. Довжина теплотраси на вулиці Московській – 1315 метрів. За попередніми підрахунками представників ТЕЦ, її заміна коштуватиме близько 50 мільйонів гривень. Робити проєкт тільки по вулиці Московській і тільки по реконструкції мереж ТЕЦ буде невірно, тому що треба врахувати мережі всі інші. Ми закінчимо це питання, враховуючи інтереси всіх організацій, в кого там є комунікації, і проєкт вже, тобто дозвіл і гроші на проєкт на наші мережі є. Проєкт реконструкції зараз в розробці. Роботи виконати планують у 4 черги. Сьогодні зібралися, щоб обговорити варіанти ремонту і інших комунікацій, які пролягають вулицею. Власники яких – спецзв'язок, Миколаївгаз, водоканал тощо. Щоб не розривати вулицю кілька разів. Звісно, при здійсненні цього проєкту бажано всі ці дрібні водопроводи замінити. Інше питання, що перетинають вулицю Московську. Так, перетини Московської є. Як і вся каналізація, ось йде там і на Спаській, і Велика Морська. Всі земляні роботи, які передбачають зняття дорожнього покриття та обмеження руху автотранспорту, необхідно детально обговорити та скоординувати. Дійшли згоди учасники наради. Також порушувалися питання модернізації тепломережі та співфінансування ремонтних робіт. Обсудили питання щодо альтернативних шляхів опалення соціальних об'єктів та перспективи фінансування даного проєкту. Така цікава, отримали таку цікаву експертну дискусію і на майбутнє роздали деякі підготовчі моменти, щоб більш детально вже заходити в технічні параметри для того, щоб проєктування відбувалося з урахуванням усіх нюансів. Отже, минуло 7 місяців. До чого тоді прийшли, до якого консенсусу? І яка ситуація зараз на вулиці Московській? По Московській, що стосується проєкту, він ще в стадії погодження і продовжується. Ну, взагалі, ми не збиралися, якщо ви чули, його в цьому році реалізовувати, тому що у нас не передбачалося коштів взагалі на його реалізацію, тому що у нас реалізація тільки самого проєкту. Сам проєкт, він буде в цьому році обов'язково закінчений. Що стосується модернізації мереж на Московській, є дійсно зі сторони міста декілька пропозицій. Зараз одна з них знаходиться на стадії завершення. І дійсно місто може допомогти певною кількістю труби саме на Московській. Якщо це в нас закінчиться, як кажуть, позитивно, вирогідність дуже висока. Тобто Омельчук правильно все
спланували ці дії, вони можуть дійсно привести до певної заміни певного участку на московський. Тобто місто абсолютно безкоштовно надасть шмат труби для Миколаївської ТЕЦ? Ну, не шмат, там певна кількість, певна довжина, це по-перше. Але я все ж таки, це була їх ідея і таке інше. Я думаю, краще, коли це виконається, вони це і прокоментують, як вони зробили і таке інше. Я кажу, що ця робота ведеться і вона вже на завершальній стадії. А взагалі, зараз ви кажете, що ведуться все ж таки ремонтні роботи Миколаївської ТЕЦ, працівниками Миколаївської ТЕЦ на Московській. Що там зараз відбувається? Ну, ми вже там замінили 30 метрів труби. Ну, це наша труба, ми її закуповували на цей рік, на ремонтні роботи, таке інше. Там ми вже замінили. І в нас ще залишилося на Московську ще 20 метрів. Це вже на аварійній якійсь ситуації. Ну, зараз ми ще до того не дійшли, щоб міняти ще трубу. Поки що у нас відбувається то на Засувці, то ще десь там, десь якийсь інший дефект. Ну, ми розкопуємо, як то кажуть, ремонтуємо і так далі. Ну, бажання міста є, і я думаю, що разом ми зможемо все ж таки то подолати той шлях без якихось там великих затрат і таке інше. Я сподіваюся, що так станеться. Надія на то є, дуже велика. Я зрозуміла. А щодо ремонтних робіт на вулиці Пограничній? Адже, як повідомляється на вашій офіційній сторінці у мережі Facebook, у зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт тепломережі, на перетині вулиці Пограничної та Садової буде закрито рух автомобільного транспорту з 21 серпня до 15 вересня. Вже перекрили, та частково там, так. Я хочу ще раз пояснити. Ну, от уявіть собі, от всі, наприклад, там мають там, ну, там дачу, ну, чи знають там город, та, є труба, так, там, з водою, десь там з'явилася там дірка, та, ну, добре. Але для того, щоб з'ясувати, там буде та дірка чи ні, треба подати воду. То це так звані гідравлічні випробування. Гідравлічне випробування відбувається з більш високим тиском, ніж робочий тиск. І це відбувається кожен раз. Ми подали воду, та знову почали гідравлічне випробування, в іншому місці порвалося. Так? Зупиняємося, відкатуємо воду, знаходимо місце пошкодження, відремонтували, дефект усунули, знову подали. Тобто і ви так поступово просуваєтесь? Так, так. В цьому інакше неможливо в цьому випадку. Я зрозуміла. А хто взагалі фінансує всі ремонтні роботи, всі аварійні? Ми самі. Абсолютно за свої кошти. Ну, а це ж наші мережі. Ми їх самі ремонтуємо, ми не наймаємо підрядників. Це повністю наші працівники, наша техніка, ми самі асфальтуємо, самі щебінюємо, все робимо самі. А гроші на це де берете? Так це ж наші гроші. Ну, ми купуємо, що у нас ремонтна компанія, ми запланували певну кількість грошей на ремонтну компанію, ми нікого не наймаємо. Угу. Проблема завжди... Тобто дотацій в вас немає? Ні, звідки? Ми що зробили, ми це ремонтуємо, відремонтували, знову наступний опалювальний сезон тримаємось, потім знову ремонтуємо. Проблема полягає головне в тому, що так як ми знаходимося в стадії приватизації, нам ніхто не надає кредиту. Нам ніхто не може надати кредиту, тому що є певний закон, який забороняє відчужувати майно і таке інше під час приватизації. Тобто банк каже, ну наприклад, ми вам дамо гроші. А ви, наприклад, не зможете його віддати, а ми не зможемо ніяким чином повернути гроші. Тобто от в цьому вся проблема полягає, що ми самостійно живемо тільки за рахунок того, що ми здобули взимку. Ну, тобто, наприклад, що стосується заробітної плати, зараз ми, наприклад, же ж ми не виробляємо ані електричну, ані теплову, то заробітну плату ми кладемо на кожен місяць, на депозити, вони до листопада місяця лежать для того, щоб людям, працівникам виплачувати заробітну плату. Угу. Таким чином. Я зрозуміла. А взагалі планується цього року модернізації, окрім Московської, наприклад, тієї ж пограничної, на розі Садовою? Чи можливо це? Ні. Скажімо так, модернізації як такової в цьому році не буде ніде. Угу. Будуть тільки ремонтні роботи. Угу. Для того, щоб щоб проводити модернізацію, ми маємо мати на то гроші. Гроші ми можемо отримати тільки по інвест-програмі. Інвест-програма на цей рік затверджена, це буде тільки один насос на ЮТЗ. Все. Угу. Тільки таким чином? Так. У нас дуже маленька інвест-програма.
Я зрозуміла. Там 280 тисяч той насос буде коштувати всього-навсього. Я зрозуміла. От ви згадали про приватизацію і, повертаючись до цієї теми, на початку 2018-го фонд держмайна України оприлюднив список підприємств, які держава виставляє на приватизацію. Миколаївська ТЕС також там, і охочим її купити було запропоновано купити її за 57 мільйонів. Яка взагалі ситуація зараз? Чи змінилася сума? І що взагалі кажуть в фонді держмайна щодо приватизації вашого підприємства на цей рік? Сума взагалі була не 57, мені здається, 63 мільйони, але вона незмінна, вона так і залишається. Якщо вони сказали 57, то вона і залишається 57, це по-перше. По-друге, хочу пояснити, що я найнятий фондом держмайна, щоб я цією ТЕЦ управляв під час приватизації на цей перехідний період. Тобто я працюю за контрактом. Ну, згідно того, що сказав Трубаров, працюю добре. А що стосується інших питань щодо приватизації, як вона відбудеться і відбудеться взагалі, я не можу відповідати, бо це питання стосується фонду державного майна. Я хочу повідомити єдине, що я буду виконувати свої обов'язки досить сумлінно, тому що це є просто-напросто, як то кажуть, моя репутація. Та? Тому я її виконую так. А що стосується відбудеться в цьому році, ну 99% ні, тому що це певні ще процедурні моменти. А я хочу нагадати, що депутати Миколаївської міської ради, вони ще й не дали на то погодження. Тобто, як фонд може, якщо нема бажання міста прийняти, то передавати, так? Це перше питання. І по-друге, ну, мені здається, до закінчення опалювального сезону знову ж таки нічого не буде. І це питання, якщо і буде підніматися, то ну, на початку навесні слідуючого року або там влітку і таке інше. Але знову ж таки, роботи, що стосуються ремонтної кампанії на слідуючий рік, ми затверджувати будемо вже в кінці цього року. Я зрозуміла. До речі, про депутатів. На засіданні сесії Миколаївської міської ради 29 листопада 2018 року депутатський корпус майже одностайно проголосував про звернення до уряду України щодо передачі вашого підприємства у комунальну власність. Тож, прошу відеоматеріал. Наступний проєкт рішення про звернення депутатів Миколаївської міської ради до прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича щодо передачі до комунальної власності міста Миколаєва ПрАТ «Миколаївська теплоелектроцентраль». Потрібно доповідати? Ну, подивимось. Давайте. Прошу голосувати. За 34, проти 0, утрималось 0, голосувало 2, всього 36. Рішення прийнято. Отже, на вашу особисту думку, наскільки доцільно буде передавати Миколаївську ТЕЦ у комунальну власність в місто? Наголошую, це моя особиста думка. Так. Ну, я із такого свого життєвого досвіду, я завжди працював на, ну, до того на приватних компаніях, в приватних організаціях, і завжди був єдиний власник або група власників, у яких є певний підхід, певні критерії, такі інші. Ну, давайте подивимось трошки інакше на виборчий процес і таке інше, тобто там будуть мінятися влада, а у ТЕЦ довготривалі там плани і такі інші. Тобто змінилася влада, наприклад, слідуючи там вибори, і мер, наприклад, з депутатами почнуть думати щось інше, так? І давайте так не робити, давайте робити так. Це буде трошечки проблема. Ні, ще не так. Будемо так робити, але трошки інакше. Ну і це буде певні проблеми і такі інше. Ну, на мій погляд, для міста керувати об'єктом таким... Ну, моя власна думка, що краще, щоб ТЕЦ знаходилась в приватній власності.
Я просто хочу для прикладу навести такий приклад. ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго», це комунальне підприємство, на даний час має заборгованість по заробітній платі 4 місяці, плюс борги перед «Миколаївгазом» та «Обленерго». Минулого року з міського бюджету виділено було 35 мільйонів якраз для цього підприємства. На «Миколаївську ТЕЦ» щось виділялося, якісь кошти? Ні. Жодних коштів? Ні копійки. Цього року, ось 8 травня, на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго», будь ласка, в нас є якраз скріншоти цієї сторінки, ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго» звернулося до міської влади, цитую, до кінця 2019 року ОКП «Миколаїв Облтеплоенерго» потребує виділення додаткового фінансування, фінансової допомоги у розмірі 48 мільйонів гривень на виплату заробітної плати і на виплату інших боргів та підготовку до нового опалювального сезону. Чи не загрожує така ситуація і ТЕЦ, якщо вона стане частиною, якщо вона стане комунальною власністю міста? Ваша особиста думка? Я не можу тут прокоментувати, я вибачаюсь, хто знає, які будуть там рішення, які будуть дії, хто знає. Я навіть не знаю, чому так сталося в ОКП «Теплокомуненерго», я не можу то прокоментувати, бо не знаю цієї картини. Це, мені здається, правильно. А, ну, факти привели, ну, факти є, так. А буде гірше, чи буде... Я просто кажу, що якщо є власник, з ним легше, по-перше, місцевій владі там домовлятися, по-перше. А по-друге, у власника легше буде контролювати. Тому, ну, дивіться, фонд, коли передає у власність об'єкти, там прописано, що ті об'єкти, там певні умови. Я знаю точно, що по умовах, ну, були там як мінімум 5, а мені здається, навіть до 15 років неможливо змінити напрям ТЕЦ, а саме на 5 років точно, я знаю, після приватизації, якщо така відбудеться, власник має підтримувати форму, напрям діяльності, а саме забезпечення тепла, теплом 40% громадян міста, містян в Миколаїві. І, до речі, завдяки програмі, яку пропрацьовував департамент енергозбереження на чолі з Омельчуком, ТЕЦ входить в перспективи розвитку і таке інше, вона фігурує, це Мінрегіон затвердив, вони про це звітувалися і молодці. І це буде, знову ж таки, незалежно від форми власності, вона має постачати як мінімум 5 років, передасться в місто. Чи передасться в приватну власність, має таке відбуватися. Я знаю, що фонд держмайна, ну, дуже за тим пильнує. Тобто в такому випадку не суттєво. Але як буде відбуватися ремонти, як буде відбуватися, які будуть перспективи, мені то невідомо. Хочу єдине, що додати. В нами розроблено, і зараз ми закінчуємо, ми пройшли вже економічне обґрунтування, зараз на тендері ми подали на технічно-економічне обґрунтування, що стосується заходів перспективного розвитку Миколаївської ТЕЦ. І вони залишаться не суттєво від того, яка буде форма власності, вона залишиться для розвитку Миколаївської ТЕЦ на майбутні роки, який дасть їй можливість виживати, ну, і бути досить конкурентоспособною. Час покаже. Я зрозуміла. Ну, поки що це питання вирішується все ж таки з приватизацією, а вже за 2 місяці розпочнеться новий опалювальний сезон. Наскільки готова Миколаївська ТЕЦ і чи запуститься вона вчасно? Запустимось ми обов'язково вчасно. Тобто у нас з паливом, ви знаєте, все дуже добре, тобто питань нема. Що стосується, будуть проблеми, дефекти і таке інше, ну, на жаль, я думаю, що будуть, але будемо їх вирішувати. А на зараз у нас 87% готовності, і сама ТЕЦ готова на 95-96%. Ну, там заходи, які залишилися такі, вони просто планові, не суттєві, але по цифрах майже 100%. А мережі ви бачите самі. Тобто ми зробили, знову треба, зробили, далі йдемо. Ну, я думаю, до початку опалювального сезону закінчимо. Я думаю, що все буде добре.
Що ж, дякую вам. Час нашої програми вже спливає. Ще раз дякуємо і вдалої роботи. А я, шановні глядачі, з вами прощаюся. На все добре, до побачення.